Что це, бля, могильний загроб? Ні, плити. Елі! Насичиш мене після. Елі! Ти слышишь? Як ти мог про таке подумати? Нет. А что? Смотри. Больница. Конечная остановка. Пойдем, детка. Спитальеро. А, сейчас будем вакцину рубить. Ты умеешь? Чуешь, какой ветерок? Раньше в такие дни я сидел на крылечке и бренчал на гитаре. А, це його. Це вот супротив, закончим да, со всеми делами. Научу тебя играть на гитаре. Я думаю, тебе понравится. Что скажешь, а? Тільки не на балалай. Куди ти можеш? Ух ти, їх тахти! А що це таке? Якась фемілі тут була. Фемілі. Давай, давай, біторік, що. А у мене труба. Ах ти, санаба. Перни назад. А ні, труба більше, бачиш по цим? Опа, а до. Болти нафіг? За болтом, за болта я вб'ю. Звісно, я бачу, ниряв гімно. Так, водичка. Там ще водичка була. Все, пішли сюди на. Можеш куча всього зробити. А є якісь патрони, там дробаш їздили. Я вже запутався, куди? Це ми назад йдемо, правильно? Сюди, ось сюди. Ну, на те, елочка, елочка. Сигарет. А диви, які гори. Я як глянеш на Карпат. Шо, шо, шо. Правда? Ростеш. Да. Давай, розказуй. Ну, я була в самолеті повному народу. Mm-hmm. И все орали, как бешеные, потому что самолет начал падать. Орали. Я пошла в кабину, открыла дверь, а пилота не было. Mm-hmm. Я скорее схватилась за штурвал, но я же не умею управлять самолетом. И перед тем, как упасть, я проснулась. А что там самолетом управляет? Там три педали. Я всюду не летала. Ты на ручном самолете, на механике обычно. Не знаю. Механиками точно. Механик, так и ржай чувак, да, сюда? С механик. Ник. Парик, ишь ты вообще уряд. С механиком. Не знаешь, когда это джар. Ну, знаєш, що Петросян бросив свою кар'єру? А чого ти думаєш, він бросив? Просто ти перестав дивитися. Кажуть, що бросив. То що він пішов орком в балеті? Він не знав, що я почав шутити. А я думав, то що він орком почав вже смішно. Мені тут розказували в больниці. І вони повмирали. О, куди йти? І вони повмирали ще більше. Тут все не убрано, я так не вмію, не люблю. Він їх шукає. Бачите, якийсь на цьому? Біохазин. Мікотоксин. Мікотоксин. Куда ты? Вот у нас сюда вот туда иди. Вот туда иди. Сюда? Ну, на машину и перепрыгнуть. Что ты без меня робил? Перепрыг. Баклонер. Скок. Ава. О, танкер. Там, тут было месиво серьезное. Нас тут только не хватало. А в машинах таких было стволы? Нет, не было. Все, пошли. Оце типа шо ми, куди ми прийшли? Тут якийсь Может, сад. Тут срежем. Понял. Срежем. Це якось вилізти опять туди, да. Опа. Термінал, поповнений счет. Ага. А як її зробити? Лестницю треба туди. Туди ти наразі когось підсадити? Ну да, у нас, бачиш, Ігор, горить. Ну вот. І рубашечку поміняв, да? Чи ні? Елі. Елі пропала. Елі. Що? Лестниця, давай. А. Вона завтикала тут. Так, хтось тяне хронометраж ігри, мені це не подобається. Ти задолбав. Сиди в куточку там. І не вилаз. Ну що? І тепер ще раз попробую. Скільки так буде продовжуватися? І в потолок. Хльоп! Сейчас. Нічого себе, ти спецназовець. Прям сразу прикривати. Тили. Rivers Cafe. Mm. Річне кафе. Да? Rivers, це може бути друге.
Господи. Что это? Ты куда? Давай руби шесть, блядь. Эли! Я думал, Эли! Она поставила мне эту вот лестницу по-людски. Она уже задолбала, пришла по-людски. Что она такая побачила? Сейчас ты побачишь, что вы. Смотри скорее. Что это? Ну, там побольше. Бежи за нами. Ничего не нашел. Это что? Что ты там можешь побольше? О, там кто-то сходы, блядь, слон. Я бау, я знаю, кто там. На букву Ж. Жопа? А шо, чему глаза блядь? Вообще курилась еще. А ну, глядачи, пиши в комментариях на букву Ж. Туру-туру. Жайорок, Джунбарс. Жвачка. Жвачка точно від парти. Что она там бачила? Оооо! Май гарбал! Жирафуруэум! Жирафау. Ти в курсі, що ми почали проходити не вдвоєм, уже, а втроєм? Муха, сука, залетіла. Братиш, будеш грати після мене? Глянь! Просто це бачить десь хаш. Їж мою траву! Он зробив ігри. Осідлай його, їдь на нього. Ага. Чи ти йшов? Там ігри був взагалі. Де? Погладить може? Він те впустить зараз. Все хорошо. Іди сюди, іди. Бой хороший. Ну подойди. Це отой собака виріс. Привіт. Не здох так. Ще. Ладно, давай, пошли. Це, короче, животні з Мадагаскара, понял? А, да. Я просто не дивись на рот. Там же Нью-Йорк, зоопарк був. А. Давай, давай, давай. Так, Вадику там почитати. Тур-тун-тун-тун. Наверх біжим. Я думаю, що вона не спожила. А я хочу наверх. Значить наверх. Чуєчка не підвела. Я хід. Надо же. О, гарно. А що це? Тисяч штук чи скільки? А куди вони збиралися? Красавчики. Я вже забувся взагалі. А, красавчики. Заведи генератор, як ти думаєш. З третього разу. Дивись. Не сім. І як? Похер. Це то, чого ти ожидала? Плати за вход. Ну, есть плюсы и минусы, но, по крайней мере, тут красиво. Кстати, вывалился с кадра. Ты же нормально рахуешь. Типа, що поки вона на жирафів дивиться, мені сваліть від неї, бо вона вже достала. Ти назад йдеш, да? Чи ні? Ну, наче так, да. А що смисл? Воно там, блядь, лаборез. Що? Воно. Вед. А взагалі нам куди, в яке здання нам? Я вже не пам'ятаю. Там були здані. Ти місто хоч пам'ятаєш, куди воно? Федрон. Це щось буде. Ні, просто жде, поки вона дивиться. Вона маленька, самотня дівчинка. Вона нічого вже з ними не бачила. Ти ведь это понимаєш? А чо? А які варіанти? Вернемся к Томі і... просто заб'єм на эту хрень. А, отак от, ну да. После того, что было. Угу. Сейчас назад уйти. Того, что я сделала. Я не могу все бросить. А что, вони хотіли тут оселитися і жити з жирафом? Томі, ти щось слухаєш? Я слухаю. Я бачу, конечно. Ну, так як смисл було туди і сюди йти тут, я не розумію. Слушай, ну драматургія. Ти хочеш як краще.
Так, а выходы я завжди. Вот закончим, пойдем куда скажешь. Ладно? Пошел ты в сраку. Все равно без тебя не уйду. Так что хватит уже. Куда назад, куда идти? Думаю, у меня есть якась карта. Ментально. Ого. И? Вот у ворота. У ворота. Бей у ворота. Как в прошлое попал. Почему? Сразу после катастрофы. Не перепрыгнуть через кулички. В похожем местечке. Куда ни посмотри. Вон там везде осиротевшие люди. Весь мир рухнул в одно мгновение. И вообще ничего не ровно. Тогда потерял Сару? Да, тогда. Бутылка, ты тоже, а не та водичка. Не представляю, каково это. Он еще скольше хамну, заробив это. Лишиться всего. Вон, та там все, бим, барабим. О-о-о, думаешь? Спасибо, Элли. Все, подключим, может, пыхл делать. Грусть, печаль моя. Хоть бей, хоть язык. Хоть греть начал. Ну, все же похоже на это. СФ-5 и ты, блядь, укрыл, блядь. На лодке веслами через океан. Это Мэрис? Да. Зачем ты там тычь подплыл? Это же добро. Не, Мэрис, гимн на насосе, блядь. Да тут палаток ходить, не переходить. Тут точно зайдет в туалет, там гимна берешь. Чуть что сработает. А. Ого. Нет, да какую работу, да я пособираю еще что-то. Ты всрался, блядь. Выйди, выйди. Да я ж нажимаю, где ж выйди отсюда, разбейник. Ты же это сделали разработчики, что ты нажал кнопку и ждешь полчаса. А. Щоб ти насолоджувався грою. Що диви? Та лу. Мапс? Mm-hmm. Мапа картинної зони Salt Lake City. А, на мапі є записи від руки, які позначають евакуаційні маршрути, лікарні та райони, де не залишилось припасів. Дуже важливо. Я згадав Salt Lake City нарешті. О, цвіркун. А от тут ж. Нічого так, взагалі. Так я ж не знайшов ні щипців, ні плоскогубців, нічого такого. Я все равно, ну що я можу? Вогнемет! Нахуй надо. Я б сюди додав би. Є не сюди, я драбашур. Ні? Може я їм не можу. Ну нахуй. А от тут драбаш. Можеш щось додати? Ні, не цей драбаш, а мені драбаш. А цю штуку можеш зробити? Дивись. Мені треба приціл, отичний приціл до зброї, так був уже. Так, плюс 35, да? Ємність. Тобі не хватає. Це да. Все, ты раз. Вот и бач ключик. Может, быстро перезарядку? А ты больше ничего не сделаешь. Ключик, ну, бач, вверху. Ну, игра заканчивается, мы типа понимаем, что так. Хай будем. А что ты зробив? Паску снял, блядь. Не, а что я зробив? Швидкість перезаряджання. А подробашу, що? Фонотика, віддач. І щось він там по патронам. Самый крайний, подивись. Швидкострільність, дробовика. Не, швидкострільність, я не пам'ятаю. Ми медленно любим. О, цей ти казав? Да. Ти ним практично не користуєш. Так, да, диви. Дивись, ємність можна. О, де там два патрончика. Просто цей пістолет говно. Та ніхера, це як дробашчики маленькі. Віддачі нема. Викинув. Відкладись перезаряження і розкид. Розкид тобі обов'язково треба. Купченість. Дівчі купченість стрільби. Все, вже, тікай тут. Все, виходять сюди. Так, отлично. Отлично. Лаконично. Ну, фу, що, куди ми прийшли? А в автобус лізли. В автобус їхати туди? Ей, Джоел, у мене є подарок. О. Який? Вот. Що? Мені Марія показала, а я потім її утащила. Надіюсь, ти не проти? А. Ліонель Месі. И что, плакать? А что ты вернулся, блядь, назад? Давно пора понять, что от прошлого не уйдешь. Оно все равно тебя настигнет.
Не сідай біля водія, бо будеш передавати постійно за проїзд. Так, де зомбаки? А ну в дулі подивись. Нема. Джініс! Петросян в історію, джініс. Перевернувся в гробу, в якому ще не ліг даже. Та хай бо. Приліг. Так, скоро приляж. О, отут за м'ясом пахне. Давайте, ребятки. Только так, чтобы... В этот раз все будет иначе. Да. Я точно знаю. Ты о чем? На этот раз цикады ждут нас. Я уверена. Певно. Ты должен мне GPS мне показать. Повернись на праворуч. На праворуч. На праворуч. О, прыгай, плыгай, плыгай, плыгай. А там сайво. Ну тут же не зря загорожено машинами, правильно? Ти обісрався. В смысле, що ти хотів, що думав? У мене фонарик сів, по-моєму, погано світить. Так сказати, вставай! Блін, ну прикольні локації, ну, неплохо б їх було розбавити. Оце бомбалейло здорове. Здорове бомбалейло воно йде. Де ти його бачиш? Воно, бачиш, між колонами? Ні, а. Він же не бачить ні черта. А я тобі треба було покращити цей. Сразу, блядь. Сразу все покращу, нічого не треба. Кидай сразу. Може їх обійти просто? Та ні, давай завалимо, я обійду тебе. Просто він там не один. Мною. Та давай вже щось робити. Та ну нахер би. І бомби ще. І вогнеметик. Вогнеметик. Кучайте. Подожди, що треба? Там вони ще мелочні. Воно біжить. Сука! Тікай, тікай, вона просто. Ого. Ого. Подтікай, зараз собі рот порва, давай. А ти тікай в ту сторону. Ого, як там була. І тікай, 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 бомбалей. Ого, як дохера. Є, ого, нано. Ти хто чого зробив? Та ти сів, урод! Ти ж міняв оружие, а як ти хотів, бля? Ну не нема, блять, патрон, тікай. Сука, тільки хто не впросив, зомбарей. Є перезарядки? Давай, пройдися по перезарядці повністю. Да, лук перезаряди. Нема патронів. Лук перезаряди. Нема патронів, у чому прикол. Та лук перезаряди, кажу. Щас, подожди. Ваші трубу, ні, все вправді. Іще, не зя. Блять, нахуй я той молотов зробив, чи в аптечку зробив? Так, що мені на? Мені треба... Ти кинь туди. Так, щоб вони збігли сюди. Давай їх потихеньку слухаєш, малець. О, слышиш? Тихаря. Я, наверное, тут пошарюся. Може тут що є? Потихеньку шарся. Байкаш тихенько. Ти знаєш, далеко. Так залізь туди, ти там ще можеш залізти. Що це? Сюди йде? Та ні. Він не вилізе. Може отсюди треба вилізти? Він бутилку вилізе. Крипич. Ну крипич яка різниця. А потім бомбу. Він туди теж молот, а потім бомбу. Він їх порозривав. Можна тебе не бачить? Бачить. Блять! Так може вони там не виможуть вилізти, слиш? А, ні, може. А я ті вилізти.
того нельзя завалить? Так, вались на щит. Так, тихай. Ось, сейчас. Тихай, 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 тихай. Пауза, да? А, ну, кстати, можно... О, ну ці хоч шмочики, ну. А не, он є. Что делаешь, кирпичом кидаешь? А лучше и попробуй. Блять! Ох и меткий, Вадик, сука. Там потроши был. Сейчас бежать буду. Сизмука, каже. Еле, прикрой. О, вогнемера. Ну що, парнишка? Став на того. Зараз може так його подбати. Ебать, він страшно. Тікай нахер. Та він здох. Ти думаєш? А. О, він дав потрошки. Дай кирпичинку таки візьму. Так, ну таке напряжоночка. Виконав кирпич. Я ніколи не привикну до цього управління. Так, тут були патрони, просто відрами валялись. Ну я їх не мог собрати, тому що руки з откуда ростуть правильно. З плеча. З нужного міста. Із ваджайна собачі. Так, диви, тут просто треба соб... Блядь, ні бутылки є, щоб... А, бомба. Бомбу собак? Походу це спеціально, це на сложному рівні можна тут бутилками промучуватися, да? Це ми вже не знаємо. Так. Ну бач, я ходив, жалувався, типа, що ж тут так мало зомбі, і мені на, типа, сразу. Що ти робиш? А? Що робиш? Що ти робиш? Поверху шукаю що-небудь. Немає нічого. Опять я з камери вивалюю. Ну то вже ти цим управляє. Нас вже кадр, так і хочеш, аби ви ближче сіли. Тихо. Тихо, тікай, тікай, і ти тікай. А це бомба чи що ти? Тут ти. Подожди, а лук есть? Так, их там дохуя. Нема. Их там дохуя, блядь. Ну а шо робить? Так вали. Ну, бать, еще не упал. Блядь, серьезно, сука. Погнали отсюда. Ого, вот так и да. Надо їх на висоту заманювати, все. Де вони? Хоч одна тварина. Воно. Зліва! Воно. Та ззаді. Міняй. О, диви, вони дали. О. А все, типа, вже все? Ну там десь оцей курвадьор. А мене нема аптечку, що, з чого зробити, знаєш? Ну все, тобі жопа. Пригодиться. Ага. Спасибо. Погнали. О.
буде здоровий. О, іще патронів. Назад. Тихо, тихо. Дай, засвічись. Не бачу нічого. Він, по-моєму, там. Ні, то глюк. Воно стоїть, да? З лука є своя лук? Ні. Подивись. Ні. Блін. У мене є баклага. О, давай. Блядь. Є друге щось? А, нема. Треба приманити. Кидай у того сразу. Віркуна? Да. Ого, там їх дохера. Кидай туди, блядь. Хай всі горять. О, кидай мені. Подожди, там наш віркун був. Ладно. Короче. Там их два лишь. Два, прикинь. Да ладно! Да, если не три, блядь. Хай за тобой идут. Что ты там делаешь? Тянешь ногу в дорогу. Давай быстрее. Слева, десь тут это. А ну. А вони сюди би залазили по-любому. Зверкуне його. Блядь. Прикрой. Все. Де той гамноїд? Два. Сейчас бомбайло буде так. Та жги їх. Жги напалмом. Ти 175 п'ять їх напалмом. Давай ми, сука, в этом поримся, сука. Сзади, він сзади ти тут, блядь. Давай, быстрее делай. Быстрее делай, делай. И полы, так сказать. Что там такое? Ищи. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой-ой! Перезаряди. Шукай. Він десь тут біжить. Воно, ні? Воно. То що? То що ти? Вони ще вдвоєм не ходили. Так, давай. Шви. Один вдох. Так? А вторий виліз до мене. Скільки їх там? Воно ще. То не здох. Блядь, спали Велі, блядь. Вроді би все. Фу. Похоже на то. Іще б. Возьми на всякий случай. Що? Так. Да. Куди йти тільки, да? Не помню. Так, а куди? Це я вертався, біг назад, да, це куди? Да. Ні. Це я назад вертався, так? Я вже не помню. Пам'ятаю. Так, так, отак. Далі. Чи ні? А вони тут в тіньочку від сонечка прячуться. Опа, полка. Хтось там є. А може, кстати, осталось. А що там туди не потрібно? Щось таке. Який шкрай. Ніхера, ти сюди прийшов. Може і ні. Ну що там? Ну все ж, підсаджувати тут, так, не буде. Ні, це не там. Як думаєш, зможеш столкнути ящик? Запросто. Це грати в ящик? Легко. А, там, наверное, зверху ящик, да, есть? Да, там, бачиш? А, я ручка.
На голову мені. Кидай, хватит. Пісиш, то вона йому руку подавала, не витягувала його. Тепер не можу, ящик якийсь кидає. Каже, осталось 2 метра тут уже, і все, ми вже час больниці попадемо. Ой-ой-ой, все такое. Смотри, не свались. Похоже, тут глубоко. Кеды скользки. Вот что будем делать потом. И что? Научишь меня плавать. Договорились. Тут, наверное, проплывать там. 100%. Вот туда. Куда? Ля-ля-ля-ля-ля. Тебя всплывать. Получилось! Вот, лови! Ты бачишь, насколько мы, блядь, быстро все робим? А что робим? Плавали 300 раз. И что? А, тебе... В голову, на! А, нет, тебе надо туда спустить. Бачишь, где машина стоит? Плавает. Держись с краю, там помельче. Может, ты проплыв бы, она пробежала бы, ты такой жирный, тонь. Что там было? Тут еще один. Хороший комикс. Кристаллерс. Пока макатоу. И тут, мабуть, поддон, по-моему. Вода ледяная. Так что тебе кажется? Что, закрыто? И снова заперто. А зачем это были потуги? А, наверно. Ладно. Вставай сюда. Есть. А як вона? А там походу мел. Та як ти плавав, блядь, вона походу мел. Ну, вона вище, чим він, то кажеться, і лізе. А, точно. І зараз на неї нападе якийсь бізон. А ти витягни якийсь хачапур. Там палку хтось струмив, да? Блядь, стріляй. Пусти! Да. А куда тут буде бізон, блядь. Откуда я це знав? А чого ж ти не направив цель? Ну, чесно, я думаю, не ожидав. Знав, але не ожидав. Вони мене перехитрили. Опа! Оце хороша штука. О-о-о! Це хороша штука. Компаньєро. Це якийсь ключ. Якийсь ключ. Обертати. Обертати. На пизді. Loose level. На пизді для перегляду. О, а воно і столи. А болтів нема. Це називається все одразу. Болтів да. Нема, да? Комплектація, ну щас. Де а тут можна дивитися? Тут? Не побачу, ти тільки там побачу. Залазь. А ти пішов. Та, блядь, не хочеться залазити до зря. Так. Ну не йди лізь. Думаю, може десь один болт. А що ми можемо? У тебе один болт, курвадьор. Ну? А тобі ти правду казав, що не треба нічого випадати. Ну, то... Бача, я признаю свою вину, а ти ніколи не. Так, погнав, блядь, куди сидіть? Болти себе. Використати ніж. От так. Я вже й забув, що такий прикол є з ножом. Болтар! О, 50 болтарей роб. 50 болтарей, будеш покращуватися? Може ще щось посудимо. Болтер'єр. Патрони надо. А що я на 50 болтів можу покращити? Я не знаю. Що хочеш. Опа, два. Патрона, блядь. Кавичку зірвав. Ну давай вернусь, спустюсь, повернусь.
Зайду. Бульну молоко. Так, приступим. 51. Итак, что нам треба? Нам надо той же циркунку. Все-таки емнись ему поднять, бо він задолбал. А ну, в принципе, непогано. Что теперь, півтора подрости? Не, ну два минимум. Да, ну бачиш, два. Чил. А нет, там было. А что, можно? Уже надо пять. Тут костильниц надо. Пробивать бронежилеты надо? Да, такого то немає. А вот, белки немає. Там нема смысла уже дрочить. 20 белків можеш тільки собі. Там же в кінеці найдем. Перинку помазать маслом. И понюхать ногу левую. Правую нет. О. Не ударься. Смотри, вот она. Кто? Кто? Хоспитал, блин. Уже он. Он дэ. Он дэ веды. Он дэ? Он дэ. Так, дивись, плавать оце тело не вміє. Де брать перепливун? Ну я можу переплыть на эту штуку, да? Жди тут. Да уж никуда не. Може нырнуть надо, что ли? А что там внизу? Так, ничего. Вот эта дырка меня смущает. Там 300 патронов. Так а тут что, нема на лестнице ничего? А подивись, может наверху там одно валяется, но надо быть. Я думаю. А ну щучки. А я хочу спирс заплатить. А ну щучки. Вау! Может мог перепрыгнуть? Я туда не допрыгну. Не допрыгну. Значит ему надо какая-то доска, правильно? Да. Не лажила. А что-то тут шикарное. Ныряй туда. Ляка молодая. Все, мы проехали, я уже не выплыву. Давай, полно сейчас выплывешь. Ага. Все окольненько. Це пастка. Та верх ще пливи. Так, ну... тупо. Монітор нічого не подивили, ну хер з ним. Так. Короче, берем... А ти нажав запись? Берем і лізем, да. А там? Да. Диви, раз. І тащим, тащим, тащим. І тащим прям сюди. Лізь. А, ну да. Ну, то це поворот. Ти ж не забізнався? Не помню. А то б сказав би, що я тобі допомагаю. Ну, спасибо, щоб ще вирізати не змінив. Так, що тепер спригуємо? Прямо на цей. Знову виламав на. І сюди. І та-та-та-та-та. Це мисль. Ти впав би. Все, нам дробина більше не надо? Ну, якщо надо, бо візьмеш. Ё-моё. Що там? Я пойду вперед, а ти за мной. Поняла. Куди прыгну? Що там не йде? Старый уркаган. Разбежись так. Давай, давай, прыгай. Ты меня поймаешь? Ловлю. На слове. А ты она нормально прыгает. Сама допрыгнула. Может, свалим уже? Может, ты закроешь свой рот? А ничего, что так должно? Сейчас поплывет на авто. Бежи! И ты бежи, курводер. Прыгай, курводер! Ай! Ай! И в автобусе сейчас
стоны, я буду играть. А, все. Не. Что робить? Я не знаю. Игорь. Давай! Да не, наверное, плыву быстрее за ней, блядь. Ай! А успинешь? Что, мы типа разбилися, да, все? Чего? Не уплывай. Давай, тряпка, вставай, ты чё? Давай, 30 на 2, блядь. 30 чуть жмяков, два раза вдох. Даже... Раз. Давай. Три. А вдох. Дыши. Дыши. Руки вверх! Она не дышит. Я сказал, руки вверх! Давай. Давай. Game move.